Уже 16 життів забрала найбільша за останні 100 років європейська повінь. Десятки тисяч мешканців не можуть повернутися додому. Німецький Дрезден досі без електрики. Шосе між Німеччиною та Австрією зупинилося. Рекордної позначки повінь тягнула в Угорщині, і вода прибуває. Захисні споруди там тягнуться на 700 кілометрів уздовж Дунаю, а з Будапешта можуть евакуювати 50 тисяч мешканців. З місця події Ігор Андрющенко. Становище критичне. Врятувати містечко за будь-яку ціну. Таке завдання стоїть перед волонтерами містечка Гедерслебен, що на сході Німеччини. Їхня зброя – могутні руки та мішки з піском. Сили не завжди рівні. Ліворуч ми, здається, впоралися, а тут вода нестримна. Ми зробимо все, аби не дати воді залити будинки. Дрезден знеструмлено, життя в місті зупинилося. Прогнози синоптиків невтішні. Дощі йтимуть наступні кілька день. Стався збій у системі енергопостачання міста. Немає електрики, ми не можемо потрапити на роботу. Дороги та залізницю пошкоджено. Ці дні найкритичніші для міста. Весь Дрезден дивиться у воду вдень і вночі. Кепське відчуття. Тисячі німців опинились, окрім водяної, ще й у дорожній пастці. Шосе А8, що з'єднує Австрію та Німеччину, стало у велетенській тисняві. До сьогодні воно було рятівним для всіх втікачів від великої води. Але тепер жителі містечок уздовж Дунаю та Ельби залишені на призволяще. Це вже другий день тут все стоїть, починаючи від самого кордону. Пік повені переживає Словаччина. Учора рівень води в Дунаї біля столиці перевищив рекордні 10 метрів. По всій країні затоплено сотні містечок, зупинене річкове сполучення. А от Прага вже пережила повінь і підраховує втрати. Містяни сумні та зосереджені. Попереду кілька років копіткої праці, аби відшкодувати збитки, що склали загалом майже мільярд крон. Цей клуб відкриється не скоро, власник у відчаї. Угорцям теж не до жартів. Цими днями повінь дійшла і їх. Дунай тут досяг історичної позначки майже в 9 метрів. Прибережні селища евакуйовано. Перших утрат зазнав і Будапешт. За одну ніч Дунай забрав у містян улюблене місце для прогулянок. Про набережну тепер нагадують два ряди дорожніх знаків. Потопають не лише прості угорці, а навіть депутати. Перлину Будапешта середньовічний парламент затопило аж настільки, що на будівництві підземного парковання утворився справжній басейн – кільканадцять метрів завглибшки. Будівництво зупинилось, робітники спостерігають, як прибуває вода. Вона прийшла з-під землі, ми цього не очікували. Криворожанин Володимир приїхав показати Будапешт синові, але тепер із болем дивиться на хвилі Дунаю, що розбиваються об стіни історичних будівель. Такий ужас. Взагалі, просто ми по цих набережних гуляли, по цим набережних, а не під водою зараз. Це, звісно, печально. Але за цей острів навпроти будівлі парламенту будапештяни битимуться до останнього. Тутешні парки 18-го сторіччя та розкішний звіринець – гордість міста. Зусиллями 300 волонтерів та солдатів острів Маргарити перетворився на справжню фортецю. Греблю з мішків із піском от-от перевірять на міцність тисячі тонн води. Острів повністю закрито для відвідувачів. Пропускаємо винятково рятувальників. Сподіваємось, врятуємо його. І хоча вже зараз становище близьке до критичного, піку повені в Будапешті очікують аж у понеділок, 10 червня. Містяни запасаються продуктами та предметами першої необхідності. З Угорщини Ігор Андрющенко, Олекса Синельников, програма «Вікна», СТБ.